Його зачиняли, забороняли, знову легалізовували. Ним хотіли стимулювати економіку, натомість стимулювали залежність у багатьох українців. До бідноти, до жебрацтва, до нищети, до... Це хворі люди. Це хворі люди. Вони програють квартири, вони програють все. Я вважаю, що це безсмислене взагалі заняття, тобто пуста трата грошей, ну і, відповідно, можна так сказати, об'єгорювання чуть-чуть. Тобто, потрібно працювати, а не грати. Запретіть просто на законодавчому рівні. Гральний бізнес в Україні Верховна Рада офіційно легалізувала ще у 2020 році. Тоді дозволили організацію та проведення азартних ігор у гральних закладах казино, мережі інтернет, букмекерську діяльність. Все для того, аби сприяти процвітанню економіки. Адже організатори азартних ігор повинні сплачувати кошти за ліцензію, а ще податки. Але на практиці оподатковується лише 10-15% від усього потоку гральних грошей, а так звані рулетки в законі все частіше працюють в тіні. Нині ж ця стаття передбачає заборону на організацію або проведення азартних ігор без відповідної ліцензії на зайняття таким видом діяльності, випуск і проведення лотерей особою, яка не є оператором лотерей, а також організацію функціонування закладів з метою надання доступу до азартних ігор чи лотерей за допомогою мережі інтернет. Якщо говорити про Закарпаття, то протягом минулого року за статтею 203 з приміткою 2 в області було розпочато 17 кримінальних проваджень. Одне кримінальне провадження за аналогічною статтею правоохоронці розпочали вже і цього року. Найчастіше такі казино виявляли на Ужгородщині. Охоронці розповідають, над виявленням порушень з боку горе-підприємців грального бізнесу працюють систематично. Допомагають у роботі мешканці області. Поступають на лінію 102 і повідомлення від небайдужих громадян. Час від часу вони залишаються анонімними, але ми, звичайно, ж реагуємо на кожне таке повідомлення, виїжджаємо на місце події. Якщо це підтверджується, звичайно, одразу ж вилучається вся комп'ютерна техніка, яку використовували зловмисники для цієї незаконної такої роботи. Відповідальність за це передбачена кримінальна. Мова йде про статтю 203 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. І винним, відповідно до цієї статті, загрожує штраф. Штраф розміром орієнтовно 680 тисяч гривень. Та навіть такі суми штрафу далеко не завжди зупиняють зловмисників. Держава втрачає колосальні кошти, на які так розраховували у Верховній Раді і які нині потрібні, як ніколи. Правоохоронці все ж сподіваються, що вже ближчим часом на Закарпатті незаконного грального бізнесу буде менше. В області запрацювало Бюро економічної безпеки. Не так давно в області запрацював територіальний підрозділ Бюро економічної безпеки, до чиєї підслідності саме належать ось такі категорії справ. Тому очікуємо подальшої активізації в розслідуванні їх детективами відповідного органу. Жителям варто пам'ятати, азартні ігри швидко викликають залежність, послаблюють загальний самоконтроль та посилюють імпульсивність людини.